На Донбасі знову втрати двоє бійців. Загинуло, чотирьох поранено і чотирьох контужено. Про це йдеться у зведеннях за добу. Крім того, речник Міноборони Андрій Лисенко повідомив у неділю на Світлодарській дузі один боєць потрапив у полон. Світлодарська дуга залишається найгарячішою ділянкою в зоні АТО. Бойовики вночі обстрілювали українські позиції з гранатометів, великокаліберних кулеметів і озброєння БМП. А о пів на п'яту ранку долучили міномети. Речник штабу АТО повідомив, обстріл тривав понад три години. О дев'ятій знову майже цілу годину ворог бив по наших укріпленнях. Зміном. Метів стрілецької зброї та кулеметів великого калібру. І знову наважився на штурм. Після провалу атаки ворог дещо остудив свій запал і до кінця доби провів п'ять збройних провокацій, використовуючи при цьому гранатомети різних систем. На найбільш зухвалі обстріли наші військові відповідали вогнем з зброї, не забороненої мінськими домовленостями.